16-річна Аліна Мацюра – учениця польської школи міста Городка. Нині дівчина бере активну участь у фестивалі польської культури. Це хвилюючий момент, тому що я знайомлюся з якимись новими людьми, новими поляками на Україні, яких я ще не знала. Це є трошки… І ще так само я хвилююча те, що може почую якусь нову пісню, може почую щось нове про Польщу. Саме так колоритно та бадьоро у Городку відкрили другий фестиваль «Перлина Поділля». Понад сотні гостей з різних куточків області завітали сюди, до маленької Варшави. Минулоріч свято відбулось у Хмельницькому. Цього року управління культури запропонувало робити ці фестивалі на різних територіях нашої Хмельницької області, де є найбільше скупчення кополяків. Розпочали ми з міста Городок. Більше двох десятків номерів продемонстрували гості фесту та вихованці місцевих культурних закладів. Тут третину населення становлять етнічні поляки. Саме тому містечко з таким натхненням готувалось до проведення «Перлини Поділля». Ніколи між українцями і поляками не було ніяких непорозумінь. Тут є і спільні сім'ї українсько-польські, у нас є місто-побратим Сокачев. Через Сокачев ми вже вийшли на Ополяніцу і заключили договір про співпрацю. Через Сокачев вийшли вже на Мельтон, Великобританія. Тобто дуже велика перспектива. Кожного року наші дітки відпочивають в Лонки, в таборі. Завітали на фестиваль і гості із Генерального консульства Польщі у Вінниці. Рада вітати усіх на другому фестивалі «Перлина Поділля». Це містечко в Україні несе велике культурне різноманіття, адже тут проживає багато українців, що мають польське серце, польське коріння. Наступного року, кажуть організатори, фестиваль «Перлина Поділля» відбудеться вже в іншому куточку Хмельниччини. Тетяна Москальчук, Юрій Сова, головні новини Хмельниччини.